Вони створювали, власне, той ворожий контекст, в якому існували ці проукраїнські громади, проукраїнські активісти. Я міркувала цим питанням, і я так би сказала, що їхня роль зображена в двох напрямках, так, в книзі. Вони або не заважали в найкращому випадку, або перешкоджали. Як це було, наприклад, у випадку з перейменуванням, кейс, який я розписую, так, перейменуванням університету Донецького національного на честь Василя Стуса, як це було в протидії шахтарським ультрас і залучення міліції і правоохоронних в лапках або правопорушних, скажімо так, органів щодо побиття і переслідування або такого мовчазного спостереження за побиттям Донецького Євромайдану. Тобто весь цей владно-силовий апарат, він зображений настільки, наскільки він стосувався і наскільки він заважав, перешкоджав діяльності тих організацій, спільнот і окремих осіб, про яких я пишу. Наприклад, в ізоляції, от як з того, що я знаю, коли це фундація існувала як мистецький простір, перешкод до 14-го року не було, але були такі, скажімо, наглядачі, які приходили і там так дивилися, да, що відбувається, і казали про те, що да, ви би, була б наша воля, вас би тут взагалі не було. Тут і такі були. Ну, і були, звичайно, такі девіантні елементи, там десь якісь місцеві депутати в одиничному, якщо можна так, одиничні кейси, або ну дуже насправді цих кейсів дуже мало. Це було в обласних адміністраціях чиновник чи чиновниці, які могли там десь посприяти, але це було власне от той випадок, так, коли там сприяли чи не заважали. Загалом, безумовно, місцеві еліти були і бізнесові, олігархічні, і партія регіонів. Це були ті люди, які відтворювали і нашаровували радянський, пострадянський міф, створювали цей от образ шахтарського, пролетарського, такого монолітного і безголосого народу, спільноти, народ не таке некоректне слово, населення і спільноти на Донеччині і Луганщині, і, власне, не давали слово, не давали можливості звучати тим іншим представникам регіону, про яких я хотіла розказати. Яка їх роль, як гадаєте, в подіях 14-го року цих осіб, еліт так званих? Чи вони допомогли росіянам швидко захопити Схід, як гадаєте? Ну, моя думка, що допомогли однозначно своєю нелояльністю. Так, тобто, коли ми говоримо про те, що росіяни заходили неоголошено, так, в гібридний спосіб, захоплювали адміністративні будівлі. Ну, звичайно, якщо ми говоримо, наприклад, про зловживання адмінресурсом на виборах і про те, що навіть та якісь структури працевлаштування і працівники заводів, і вони використовувалися для того, щоб собі якось ще організовувати мітинги, ну, одне слово, шалене зловживання адмінресурсом, оцього зловживання, навіть так, якщо ми говоримо про мобілізацію на захист регіону, цього не зробили ні олігархи, ні, ну, зрозуміло, абсолютно проросійська владна партія тодішня. Тому повна дезлояльність до української держави, безумовно, спрацювала. Натомість, ми з вами говорили до цього так приватно про взагалі ставлення держави Україна і спроможність захистити регіон, і це для мене дуже, в 14-му році, це для мене дуже болюче питання, тому що з одного боку ми говоримо про те, що тільки 6 тисяч було, так, 6 тисяч боєздатних солдатів, боєздатних вояк в українській армії станом на лютий 14-го року, звідси добровольчі батальйони, які стали, ну, на захист, власне, Донбасу. І, зокрема, з Донбасу також люди воювали, що для мене важливо завжди підкреслювати, і воювали, і гинули. І з іншого боку, мені дуже не подобається, і я насправді боюся того, що після звільнення люди будуть автоматично боятися, а скоріше все так і буде, етаврування як таких, хто вітав окупантів з квітами чи зі зброєю. І тут ми маємо розуміти, що безумовно, реінтеграцію окупованих територій потрібно починати з правосуддя, і злочинці мають бути покарані, колаборанти мають бути покарані. А з іншого боку, ті, хто був непричетний до злочинів або
ті діти, які вчилися онлайн за українськими програмами, щоб вступати в українські вищі навчальні заклади, чи ті, хто передавав координати ворога українській армії, от щоб автоматичного таврування не було. Бо ми бачимо страхи певні, такого таврування було навіть в Херсоні. Ну, що вже казати про тих, хто в окупації жив значно довше. Знову ж таки, я не хочу нікого відбілити чи очорнити. Я хочу справедливості, справедливого підходу до всіх і кожного. Я розумію, наскільки буде його складно втілити з точки зору правосуддя і розслідування. Але я також розумію, що, власне, деокупація, ну, має свої прецеденти. В Україні є на що спертися в сенсі історичних прецедентів і правозахисту. І от я би хотіла так говорити про те, що цьому регіону, от він, знаєте, попав, виходить під оці жорна Росії, її стратегії з недержавлення України, він попав, по суті, разом з Кримом першим. В той момент, коли держава Україна була слабка, в той момент, коли українська армія була слабка, і Росія про це знала, і тому напала, як частина взагалі своєї гібридної, от цієї доктрини гібридної війни. От і коли ми говоримо про 14-й рік, про те, що відбувалося на 2014 році, ми маємо всі ці складники тримати в пам'яті і в увазі, бо як відбувалася ця окупація. Чи я вас правильно розумію, що ви не вважаєте, як іноді є така думка, що центр зливав Схід, тобто не захищав достатньо Схід, бо він просто не мав можливості, ну, якщо я вас вірно почула, і що після деокупації Донбасу, Донеччини та Луганщини мають проведені бути певні фільтраційні мероприємства. Чи я правильно розумію? Ну, давайте тут подивимося, що ми також називаємо центром. Бо якщо центр разом зі Сходом... Київ, але центральну президент... владу. Центральну владу ми маємо. Правильно, так. Але якщо ми згадаємо голову СБУ Хорошковського, президента України до кінця лютого 2014 року Віктора Януковича, ну, вони, напевно, зливали. Так? Вони зливали. Що відбувалося після того, як Янукович втік, після того, як в Україні відбувалося це вакуум влади, перезавантаження влади? Ну, я не думаю, що на той момент Донбас зливали. Я думаю, що це був дуже вдалий для нападу момент. Коли, знаєте, от я що хочу ще додати, важливо. Якби за Донбас держава Україна і добровольчі батальйони, які тоді були сформовані, ну, які для мене також є насправді складниками державного безпекового апарату, тому що вони потім і були реінтегровані, і це те явище, так яке постало, тому що держава була слабка. Так? І, то якби вони не боролися за Донбас, то не було б тоді тієї частини Донбасу, яка побувала в окупації і була деокупована, як, наприклад, Слов'янськ і інші міста. Тобто, все ж таки, ми бачимо цей відрух, так, і Сєвєродонецьк, відрух лінії фронту і запеклі бої, які тоді точилися. Ну, я думаю, що максимально тоді, власне, наші воїни боронили українську землю, і зовсім інша тоді була кон'юнктура, не було абсолютно міжнародної підтримки, не було зброї. Ну, знову ж таки, тут... Добре, якщо я маю стати на категоричну думку, то ні, Донбас не зливали. Донбас були неспроможні захистити.